Я не голосував за його кандидатуру, висунув кандидатуру Світлани Іллівни Кабачинської через те, що вважаю, що її критика, яка прозвучала на конференції, свідчить про те, що потрібно, щоб до керівництва обласної організації прийшли все-таки свіжі люди. Традиції – це добре. Воно вже традиційно склалося, що що очолює обласну організацію журналістів, представник найбільшої газети «Подільські вісті». Але іноді традиції, вони, може, вже переживають, вони, може, не відповідають тому часу, який зараз існує. І мені здається, що Світлана Іллівна у силу своїх комунікативних можливостей, в силу того, що вона такий журналіст-боєць, все-таки вона вела б журналістські справи набагато краще. Голосував за Річмана тому, що в мене був особистий конфлікт із Петром Романовичем, це в 2014 році. Я працював заступником редактора «Подільських вістей». І от у грудні, чи наприкінці листопада 2014 року, він запропонував мені звільнитися з роботи. Просто написати заяву за власним бажанням. Я, звичайно, сказав, що я писати такої заяви не буду. Якщо ви хочете, щоб я пішов з роботи, значить дотримуйтеся визначених чинним законодавством правил, тобто попереджуйте мене за 2 місяці, ціла процедура. А оскільки я маю певні преференції, бо я ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС другої категорії в 86-му році, то я просив, що виплатити мені певні суми, які передбачені при виплаті. Тож, що передбачено чинним законодавством. Вони вирішили, що так не повинно бути, і звільнили мене за статтею. Мене звинуватили в тому, що я на обладнанні редакції «Подільські вісті» випускаю газету свого сина, домашню газету для всієї сім'ї. Звичайно, я з цим звинуваченням не погодився, з тим, що мене звільнили по статті, не погодився. Я подав у суд. Суд тривав майже рік. Спочатку міськрайонний, потім апеляційний, а якщо ще й касаційний, то більше року. Я всі абсолютно суди виграв, всі рішення були прийняті на мою користь. Мене було поновлено на роботі, але потім я з певних міркувань все-таки бачу, що, знаєте, там вже така конфронтація пішла, що працювати далі не зміг. І я подав, після того, як добився справедливості, звільнився з роботи. То я вважаю, що якщо Петро Романович поставився так до мене, то як я можу довіряти йому очолювати обласну організацію? Я цього не міг допустити, і тому я голосував проти. На жаль, більшість проголосувала за. Я не думаю, що вони будуть виходити із спілки журналістської, взагалі, як члени спілки журналістів. Очевидно, будуть утворитися якусь альтернативну, буде спроба утворитися з альтернативної організації. І, можливо, навіть наша первинна організація, я поки що не уповноважений про це говорити, але я висловлюю своє бачення, можливо, і наша первинна організація їхню цю позицію підтримає. Фурманчук Віктор Васильович, член Національної спілки журналістів з 1988 року, журналіст-пенсіонер, учасник ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС другої категорії в 1986 році. Дякую вам за вашу позицію, за вашу думку, за ваш вислів. Дякую вам.